Привіт усім! От би побувати у такому місті, де кожен камінчик особливий. Або у такому, якого більше ніде нема. Наприклад. Якби я знав, то сам би легенди розповідав. Це Олеський замок. Йому близько 700 років. На нього нападали. Він був зруйнований та відновлений. І, звичайно, заробив за життя купу легенд. Він їх не заробив, а пережив. Це дуже поважний замок. Усі замки поважні. Поглянь, те, що й завжди. Легенда Олеського замку. Що трапилося? Це ж був день. В реальності день, а в легенді ніч. Щось холодно. На дощ збирається чи що? Ми в Олеському замку у середині 17 століття. Що відбувається? Чого це вони смолу носять? Все ясно. Що там? Це війна, тобто напад на Олеський замок, як добре! Що ж тут доброго? А хто нападає? Давай, давай, придивимося! Шкіра, коні, шаблі. Татари! Ти чого такий радісний? Раптом вони захоплять замок! Ти хоч уявляєш, як нам пощастило бути при справжній облозі замку? Головне, щоб ми перемогли! Може, знайдемо безпечніше місце? Вже час! Скоріше! Щось відбувається у самому замку! Ну то пострибали! Не видно, що на ліжку! Це змій, напевно, штори начаклував! Не йди, тут жінка народжує. Хлопчик, це хлопчик. Я зрозумів. У ніч, коли татари облогою брали Олеський замок, народився у верхніх покоях Ян III Собеський. А хто він такий? Ян Собеський – це найвидатніший польський король, що був умілим полководцем і зміг зберегти мир в країні на довгі роки. Буде це дитя гордістю Речі Посполитої. Знову сонце! І що? Ти до сих пір думаєш, що це звичайний замок? Ні, тут король народився. І, до речі, навіть не один. Серйозно? А який ще? Розкажи! Шево, ну не вередуй! Розкажи! До зустрічі!